Дуже боляче, я думаю, що треба ще час. І пане Ігорю, обов'язково звернеться до народу. Але я думаю, що це має бути свідченням того, дорогі друзі, що кожен з нас, кожен з вас, кожен з нас не має права забуватися. Ми не маємо права ні морального, ні духовного, ні людського права дозволити іншим бандитам, іншим нелюдам правити нашою країною. Давайте будемо свідомими до кінця. Я вас дуже прошу, давайте будемо збиратися кожен день, в 6-й годині. Ми будемо висловлювати, ми не будемо більше мовчати. Винні мають відповісти за смерть наших побратимів. Дорогі друзі, закликайте своїх знайомих. Давайте будемо відкривати очі. Ми не маємо права впасти ще раз на коліна. Ми не маємо права дозволити закувати нас знову в кайдани, щоб нашою країною, ненькою, знову ж таки правили, можливо, наче гірші, рука об руку. Дорогі